Триває наш ефір, і про стан потерпілих внаслідок ДТП буде детальніше у включенні нашої журналістки. А спершу коротко про головне. Отже, колишній президент США Дональд Трамп заявив, що свого часу попереджав російського диктатора Путіна про жорстку реакцію відповідь на вторгнення в Україну. Про це кандидат в президенти розповів в інтерв'ю Wall Street Journal. Республіканець поділився, що під час свого президентства мав добрі стосунки з Путіним, але коли йшлося про Україну, він нібито попередив його, що завдасть удару по центру Москви, якщо той вирішить напасти на Україну. Он як?